Заключна частина координаційної зустрічі семінару «Екологічна освіта для Білорусі, Росії та України» відбулась на базі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Представники країн-учасниць ділились досвідом європейської практики у системі екологічної освіти. Керівник проекту «Екобру», до прикладу, наголосив, що для навчальної програми в окремому регіоні потрібен інтерпретований план. Це дуже об'ємний проєкт. Цілею нашого проєкту є розробка курсів підвищення кваліфікації для учителей общеобразовательной школы и техникумов и колледжей. Вот. И это как раз те дисциплины, которые касаются экологической тематики. То есть разный профиль колледжа, и поэтому наша задача в этом консорциуме разработать курсы повышения квалификации, их внедрить, апробировать, ну и, соответственно, применять в разных странах, в разных регионах. Ректор Прикарпатського національного університету розповідає, що семінар важливий не тільки для країн Європейського Союзу, а й для тих, які знаходяться за його межами. Реалізація цього проекту в першу чергу спрямована і на просвітницьку діяльність, починаючи від учнів шкіл, суспільства, для того, щоб зрозуміти, що таке екологія, як потрібно підходити до цих проблем і дійсно бережливо ставитися до того надбання, яке нам дала природа. Проект проводять у рамках програми Європейської комісії «Темпус-4». Участь в заході взяли півсотні представників Німеччини, Чехії, Латвії, Словаччини, Білорусі, Росії та України і близько 80 вчителів-методистів Прикарпаття.